Рік тому назад указом президента України на основі податкової і митної служб було створено Міністерство доходів і зборів України. З нагоди першого року діяльності відомства сьогодні відбулася веб-конференція за участі міністра доходів і зборів України Олександра Клименка та всіх регіональних керівників управлінь Міндоходів. У форматі конференц-зв'язку Олександр Клименко підвів підсумки річної діяльності Міністерства доходів і зборів, наголосивши, що ця подія є надзвичайно важливою. Маємо сьогодні можливість підвести риску під нашим першим роком. Це дуже відповідальна мить, я б сказав, історична мить. За цей рік ми провели повну інтеграцію двох служб. Оптимізували свою організаційну структуру. В кожному регіоні було сформовано дієві територіальні органи з чітким розподілом функцій та повноважень. Ми стали єдиною командою, спільною місією, цілями та цінностями. Міністр зазначив, за цей рік міндоходівцям вдалося не тільки зберегти якість податкового і митного сервісу, а й підвищити її за рахунок об'єднання служб. До одних з основних заслуг міністерства за звітній період Олександр Клименко відніс запровадження електронних сервісів, спрощення податкової звітності та автоматизацію процедур. За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на 100 годин менш, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до 1,5 години. Досягнення у сфері електронних сервісів і справді високі. На сьогоднішній день податкову звітність у режимі онлайн подають понад 92% платників податків, а можливість електронного декларування товарів використовують 82% суб'єктів бізнесу. Під кінець року Міндоходів вводить ще один електронний сервіс – електронний кабінет платника. Це масштабний проєкт, який не тільки дозволить подавати звітність онлайн, а й надасть користувачам можливість дистанційно перевірити розрахунки з бюджетом, нагадає, коли і які податки необхідно сплатити. Це перший крок до побудови загальнодержавної системи єдиного вікна електронної звітності, в яку будуть включені і інші органи влади. У веб-конференції взяв участь директор компанії, яка здійснювала оцінку якості послуг Міністерства доходів і зборів України. Ефективність діяльності міністерства на загал оцінена доволі високо. Особливо відмітили рівень комунікації та роботу електронних сервісів. Це більше 260 респондентів. Це люди, які являються інвесторами в українську економіку, подчеркую, і ці люди являються експертами самі по собі. Ці оцінки носять позитивний характер, скоріше всього, свідчить про те, що йде а – плотне взаємодействие, б – то, що бачать перші результати. І те, о чому говорив Олександр Дмитрович, в принципі, просто определено і підтверджено цифрами. Резюмуючи свою звітну доповідь, міністр доходів і зборів України запевнив, у 2014 році збережеться тенденція до спрощення всіх форм звітності та зменшення кількості податків. Також слід очікувати продовження мораторію на перевірки малого та середнього бізнесу. Роман Бужора, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.